Двоє поранених бійців з Дніпропетровської, по одному з Рівненської, Луганської та Черкаської областей. Наймолодшому 18. В усіх незначні травми кісток, струс мозку, черепно-мозкові травми та ушкодження вуха внаслідок вибуху. Близько 3 години дня до Дніпропетровської лікарні імені Мечникова доставили 5 бійців. За словами лікарів, загрози життю немає. Активно йдуть на поправку. Ми сьогодні проводимо інтенсивну терапію іменно в відділенні політравми, для того, щоб виключити всі переломи шокові. Під час обстрілу загинув павлоградець Євген Сафонов, 1988 року народження. Працював на шахті. У Холодноярівську бригаду прийшов у січні 2019-го. У перший рік війни був добровольцем батальйону «Айдар». Звичайно, будемо підтримувати родину, яка втратила свого сина і воїна. Смерть побратима, розповідають лікарі, для бійців не менша травма. Ми не переживаємо сьогодні за їх стан фізичного здоров'я, але дуже морально вони підавлені. Все це случилось на їх очах. Вони після того, як взорвалась міна і перевернулась машина, доставали своїх ребят і бачили, як погиб їх товариш. Всі ці моменти тяжело ложаться на психіку. І ребята сьогодні єдине, що просять, обов'язково розрішити відлучитися на кілька годин для поїздки в Павлоград. Прощатися з бійцем будуть 23 травня об 11 годині. Відвідати похорони побратима лікарі бійцям дозволили. Губернатор пообіцяв машину медицинську, яка буде супроводжувати наших бійців. З ними поїде наш врач, який буде в випадку необхідності оказувати їм допомогу. Кирило Бережний, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.